На набережні Перемоги знесли черговий кіоск, де тривалий час торгували без дозвільних документів. З початку року комунальники вже демонтували понад 200 незаконних споруд. Усіх їх звозять на спеціальні металобази. Своє майно власник може забрати, заплативши за демонтаж та зберігання ядки більше 500 гривень за квадратний метр. Собственнику этого ларька было выдано предписание на предоставление документов о том, на каком основании он здесь находится. Документы не были предоставлены, в связи с чем было решено демонтировать данное торговое сооружение.